Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврінцьов. Говоримо про життя Херсонщини, де окупований, а також окупований з нами Олег Батурін, журналіст з Херсонської області, місто Каховка. Вітаю вас. Добрий день. Олеже, насамперед хочу розпитати про депортацію, яка зараз іде на Херсонщині. Це, кажуть, колаборанти називають, точніше, це евакуація, хоча насправді це абсолютна депортація з правого берега на лівий. Які її масштаби, що взагалі зараз відбувається на деокупованій частині? Ну, дійсно, окупанти це називають останнім часом евакуацією, хоча ще кілька тижнів тому, коли українські журналісти, українська влада це саме називала евакуацією, то окупанти це підкреслювали таким чином, що це не евакуація. Тому я і багато моїх колег-журналістів, говорячи про ці дії окупантів, називали її не евакуації, чи евакуація, яка не евакуація. Тобто от обігрували оцей нонсенс. Натомість те, що відбувається, воно дійсно має ознаки депортації. Вона, її можна називати як завгодно. Прихована, лагідна, добровільна, що теж є нонсенсом. Але тим не менше, які б прикметники тут не додавається, все одно є депортація. Чому? Тому що справді одним із завдань окупантів є саме вивезення жителів Херсонщини на територію Росії. І за моїми даними і за тим, що там відбувається навколо цієї евакуації, то повертати людей вони не збираються. Тобто головна мета – це просто населення зрусифікувати, вивести на російську територію? Насправді, що є головною метою цієї евакуації, депортації, важко зараз чітко про це говорити чи зрозуміти основну мету. Я думаю, що тут основна мета зовсім в іншому. Оскільки навіть зрусифікувати і вивезти на територію Росії, це все одно, ну, можна якось, нехай це викривлено, але певним чином характеризувати як певну таку викривлену, але заботу, турботу про цих людей. Mm-hmm. Ну, ми ж їх не вбиваємо, ми ж їх не на вулицю викидаємо, ми їм там якийсь прихисток даємо. Ну, з точки зору окупанта. На мій погляд, які можуть бути цілі цієї евакуації? Перш за все, спроба під прикриттям цивільного населення перекидати військову техніку і військові сили на правобережжя Херсонщини. І це відбувається. Тобто, тобто ми можемо говорити про те, що це дійсно є однією з причин цієї евакуації. Інша причина – те, що окупанти зацікавлені в тому, щоб в першу чергу на правобережжі Херсонщини проживало якомога менше цивільного населення. Чому? Тому що люди – це зайві вуха, це зайві очі, це недовіра окупантів до цивільного населення і непобоювання, що люди будуть і надалі скидувати позиції військових ворожих сил і так далі. Вести партизанську діяльність. Вести партизанську діяльність, тому люди їм там просто не потрібні. Ну і таким чином їм було простіше вести якусь оборону цієї території. Угу. Коли немає людей, коли просто можна робити все, що завгодно, а це я спостерігаю, мої колеги спостерігаємо, що останні тижні просто масовано, тотально окупанти просто грабують все підряд.
Якщо раніше це якісь локальні такі були речі, наприклад, там заходили окупанти, пограбували там якісь магазини, кафе, пішли далі, то зараз це просто тотально по всій області відбувається. Масові заселення окупантів в оселі людей, де дуже часто людей самих викидають на вулицю, кажуть, що от ми тут будемо жити, все, до побачення. Забирають речі, ну це і на лівобережжі Херсонщини відбувається, і на правобережжі Херсонщини. Тобто це історія про ті самі пральні машинки, якісь фени, вся побутова техніка, все, що є, вони крадуть і пересилають в Росію. Я не знаю, яким чином вони присилають, але вони це дійсно вивозять. Наприклад, є село Князь Григорівка, це Великолепетиська громада, лівобережжя. От, і подібні ситуації до цього села дуже багато, і в містах на лівобережжі теж. З цього села виїхало багато людей. Причому виїхали люди достатньо заможні, в першу чергу виїжджали, активне населення, залишали в своїх оселях майно. Угу. От. І окупанти зараз просто це масово тотально грабують. Які масштаби цієї депортації? Про це важко сказати. Самі окупанти озвучують якісь цифри. Я, чесно кажучи, вже навіть заплутався в їхніх даних. Здається, 60 тисяч вони називали останнім часом. Ну, точно було більше 20 тисяч кілька днів тому. І зараз, якщо не помиляюсь, десь 60 тисяч вони самі озвучують. Наскільки це може відповідати дійсності, сказати важко, я думаю, все-таки це, м'яко кажучи, завищені цифри. Чому? Тому що це велика кількість людей для того, щоб протягом двох тижнів вивезти таку кількість, ну, треба масово якось їх перевозити через Дніпро. І цьому... Ну, 100% були б якісь свідки. Самі окупанти в своїх численних фото, відеосюжетах, вони не показують оцієї масовості. Тобто, хто як не вони, в першу чергу, зацікавлений надати докази цьому. Те, що я бачу на їхніх сюжетах, це якийсь невеликий відсоток, невелика кількість людей. Так, є певна категорія осіб, яких вони примусово вивозять, це мешканці інтернатних закладів, це люди, які мають фізичні вади, психічні вади, які просто не можуть самостійно приймати якісь рішення. От. Що стосується таких людей пересічних, то там ознаки того, що це добровільно відбувається. Принаймні, я не знаю випадків, щоб окупанти вдиралися в оселі і насильно когось витягали, запихували в якісь катери і вивозили. Але інформаційна така масована атака на людей на Херсонщині просто тотальна. І люди коли вони можуть критично мислити, можуть аналізувати, можуть якимось чином мати доступ до якоїсь різної інформації, знати, що відбувається в деокупованих селах, навіть ці люди мені розповідають, що їм дуже важко, тому що вони розгублені, вони в депресивному стані, вони у відчаї. І коли людина перебуває от в такому емоційному виснаженому стані, то дуже важко, звісно, якось включати мозок і пручатися далі. Це нереально важко. А куди людей вивозять, в Росію чи на окуповану частину України? Перша хвиля цієї евакуації, коли самі окупанти її називали не евакуацією, це вони самі розповідали про те, що це Крим. Ми вивозимо дітей в якісь оздоровчі табори, щоб вони там трошки відпочили, перечекали там важкий час. Зараз вони подовжують перебування цих дітей в цих от якихось здравницях. Дуже вже багато випадків, коли батьки не можуть знайти своїх дітей. Батьки, які добровільно віддали дітей невідомо кому, невідомо куди і невідомо для чого.
Вже зараз навіть до них починає доходити, що щось не те відбувається. Після того, як окупанти вже почали відкрито говорити про це, як про евакуацію, то самі представники окупаційної влади говорили і говорять про те, що це Росія. Тобто людей вивозять на материкову частину Росії. Перш за все, це Краснодарський край. Ви декілька разів вже відвідували деокуповану частину Херсонської області, що люди розповідають, яке ставлення до них було російських військових? Ну, м'яко кажучи, жахливе ставлення. Це просто всі люди як один говорять про те, що це просто якісь були гестапівці, нацисти, і навіть вони в найжахливіших фільмах про німецьких нацистів часів Другої світової війни, вони не бачили таких жахіт, які їм довелося там пережити. Тобто там варто розуміти, що росіяни вони залучають до окупації і захоплення наших територій різні частини, різних представників військових сил. Угу. Це і росіяни з Чеченської республіки, це і росіяни з Бурятії, і росіяни з різних інших, там, Калмикії і так далі, регіонів таких віддалених, депресивних. І ДНРівці, так звані, ЛНРівці, дуже багато мобілізованих. Між ними дуже часто відбувалися і продовжують відбуватися конфлікти. Багато хто з них ворогує між собою, вбивають один одного. Тобто йдеться, що там умовно калмики стріляють в чеченців і навпаки? Ну, частіше тут стають жертвами таких розбірок все-таки представники ДНР, ЛНР. Тому що до них ставляться самі російські військові як просто до сміття. До сміття, абсолютно вірно. Але жертвами цих розбірок теж стають і цивільні люди, тому що звісно, що окупанти не довіряють місцевим, вони виміщають на них свою злість, агресію, і це практично одразу це все відбувалося. Тобто багато випадків було, коли окупанти розстрілювали місцевих жителів, от просто заради забави, дітей розстрілювали, відомі випадки, наприклад, коли підлітка розстріляли в селі Гаврилівка Бориславського району, і потім паніка у них така була, вони намагалися, зачастую в подібних випадках окупанти потім намагалися притягнути за вуха якісь мотиви, тобто звинувачували цього підлітка в тому, що він там насправді якийсь агент, здавав їхні позиції, і так далі, всілякий бред. Розстрілювали людей на російських блокпостах, і це також продовжується, це все. Гвалтували, є такі випадки на Херсонщині. Це теж російські військові? Російські військові, і вже навіть достеменно відомо, що найменше одне ім'я, тобто чітко ідентифікована людина, хто це робив. І хто це? Це військовий російський, який себе називав командиром батальйону з ДНР. Він відповідав за дві громади Бориславського району. Одна з цих громад повністю деокупована зараз. І він там навесні дуже так відзначався якраз такою жорстокістю, гвалтуваннями. І він постійно перебував під впливом наркотичних якихось препаратів. Сам він вірменського походження, звати його Сурен Мекарчан.
За наявними даними, це громадянин Російської Федерації. Жодного відношення до України він не має. Ну, крім того, що одружився на жінці-українці і з 2016 року проживав на окупованій частині Донецької області. Ну, і таким чином він став найманцем там до російських військових сил, які там контролювали частину Донецької області. До речі, такий факт, як розповідав він сам, про що розповідали жертви, свідки, він йому заборонений в'їзд до Вірменії. От, така от, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, в цій країні якось відслідковують, хто має які гріхи. От, але він зник, цей Сорен, з обрію десь наприкінці весни, і за наявною інформацією його просто кудись сподівали самі ж російські військові. Вони його самі почали звинувачувати в зґвалтуванні і в репресіях проти цивільного населення. Ну, можливо, просто це було пов'язано з тим, що треба було усунути такого чоловіка і поставити на його місце когось іншого, тому що терор після цього не припинився в цих громадах. Після нього зайшли вже представники Росгвардії і вже почали представники Росгвардії там все розкрадати, грабувати, бити, катувати людей і все подібне. Чи можна сказати, наприклад, що якась частина цієї російської армії поводиться гірше, аніж інша, умовно кажучи, колаборанти, терористи з ДНР, так, є найбільшими звірями в цій армії, чи там буряти? Дуже часто можна спостерігати на окупованих територіях, коли одна частина російських окупантів поводить себе підкреслено лагідно. Вони про це підкреслюють, говорять, що от ми не такі звірі. І навіть люди, які перебували в полоні, яких катували, вони всі майже теж про подібні речі кажуть, що одні слідчі якісь злі, інші добрі. Тобто вони насправді вони грають такі ролі. Типу добрий і поганий поліцейський? Добрий, звичайно. Так, абсолютно. Тобто це не є якимось таким... По-перше, це їх не виправдовує. Абсолютно. По-друге, звичайно. Це ну, аж ніяк не може говорити про те, що вони справді там якісь добріші. От. Це по-перше. А по-друге... За моїми спостереженнями, дуже велика, як би це сказати, от про шкоду, так, і про тих, хто більше такий агресивний, то більше, мабуть, все ж таки місцеві колаборанти, от саме місцеві. Не ті, хто приїхав з Донеччини, чи Луганщини, чи з Криму, а саме місцеві. Це історія найстрашніші. Не так страшні, так, російські воші, як Тому що, гниди. Тому що, ну, дуже-дуже багато випадків, коли люди би жили б у відносному спокої в окупації, але місцеві колаборанти, вони зацікавлені там кому... Найчастіше це просто помститися. І вони дуже часто, по-перше, водили і водять військових по оселям, показують, де хто проживає, кого можна пограбувати. Тобто є такими інформаторами. А який відсоток цих місцевих колаборантів, от якщо є загалом, там, умовно кажучи, населення Херсонщини, який відсоток з нього... Колаборанти. Неможливо сказати або підрахувати такий відсоток, оскільки ситуація в різних громадах, вона різна. Є громади, де великий відсоток колаборантів. Тут можна згадати і назвати Новотроїцьку громаду, Генічеську громаду Генічеського району Херсонщини. Натомість... Нижньосірогоська громада того ж Генічеського району, у окупантів там дуже кепські справи були. А від чого це залежить? Від чого це залежить? Мабуть, все-таки люди, от якісь такі
більший відсоток на цих територіях був людей, які мали і мають якісь сантименти до Росії, до Радянського Союзу. І, ну, власне, те, що стосується цих громад, це, про це багато говорилося і писалося завжди, що от є такі ризики і що не приділяється належної уваги цим питанням. Хоча є випадки, коли деякі громади приємно здивували, коли, ну, вважалося, що це такі там червоні пояси, так, але там окупантів виявилося набагато менше. Хоча загалом, от навіть якщо взяти ту ж Нижню Сірогоську громаду, то там якраз от такі от червоні села, чому їх так називають, тому що там, ну, завжди був якось більше людей голосували за комуністичні партії. Так. От. То там якось трошки більше цих колаборантів виявилося, але все одно їх настільки там мало, що, ну, наприклад, от на всю Нижню Сірогоську громаду, в якій, ну, більше, я точно вже зараз не пам'ятаю, скільки там шкіл, ну, більше 10 точно, вони нашкребли тільки 3 директорів з числа місцевих, до речі. І крім цих директорів, в цих школах майже нікого більше немає. Тобто там, може, там 1-2 вчителі ще там якогось вони знайшли і все. Тобто є фактично захоплена школа. Є призначений директор-гауляйтер, можливо, є 1-2 ще додаткових вчителя плюс техпрацівника. Які погодились з ними працювати. Так. Угу. І все. От. Нова Каховка. От це якраз той випадок, який мене дуже приємно здивував, оскільки це друге за кількістю, за значенням місто в Херсонській області. І воно завжди мало таку славу, ну, такого прорадянського, оскільки тут там селилося багато цих офіцерів, там якихось відставних. Там завжди якось прославлялися ці якісь ностальгійні, якісь настрої щодо не те, щоб Росії, а до того, як ми жили раніше. Ну, так, як зараз кажуть, совкодрочери. Абсолютно. От. І мене дуже приємно здивувало, що навіть в цьому місті навіть представники ОПЗЖ, ну, відмовились від співпраці, і це для них навіть не було питанням вибору. Угу. От. Натомість деякі там представники «Слуги народу» пішли зрадниками. До речі, от за моїми спостереженнями, от якщо не брати Генічеську громаду і Новотроїцьку, де найбільше зрадників виявилося, або колаборантів, бо там треба розбиратися детальніше, що і як. Якщо взяти всю іншу територію області, то от в «Слугі народу» і ОПЗЖ це десь от на одному рівні по кількості зрадників виявилося. Ну, власне, це не дивує, тому що, по суті, люди, які набирали, відбирали кандидатів від цих політичних сил на місцях, по суті, це одне ціле було. Тобто між ними жодної різниці майже не було. Ну, власне, колаборант Ковальов зі «Слуги народу» цьому прекрасне підтвердження. І прекрасно, що його або, вже не стало. Або, якщо взяти відомих у нас в області депутатів обласної ради, сімейство таких надпотужних аграрних баронів Репілевських, от, то батько був депутатом від ОПЗЖ обласної ради, а син депутатом від «Слуги народу». Угу. І що він, що той, вони якраз от були причетні до відбору не тільки кандидатів, вони там втручалися в які тільки можна процеси такі місцеві, політичні і так далі. Причому не тільки ці. Один із найяскравіших прикладів, навіть нейтральний, як ніби мав би бути, такий бізнесмен Карл Стурен, громадянин Швеції, він дуже активно втручався, влазив в ці всі процеси і мав вплив на, ну, на формування виборчих списків від різних партій. Чому Стримоусов і Сальдо – абсолютні колаборанти, зрадники,
І, по суті, друзі Путіна, Кремля, можливо, не Путіна, чому вони переносять свою ставку з Херсона на Лівий берег? І взагалі чи переносять? Так, вони самі про це вже повідомили. От, власне, що вони говорять, тільки чи це факт? Ознаки того, що вони переносять це все, вже були, тому цей процес дійсно відбувається. Інша справа, що вони забирають з собою не всіх представників окупаційних місцевих адміністрацій. Ну, в першу чергу, це от, ну, такі ключові, так, структури окупаційні, там обласна адміністрація, Херсонська, там вони банки почали вивозити. Зараз тотально вони вивозять медичне обладнання з лікарень Херсона і перетворюють ці лікарні у військові шпиталі. І все йде до того, що людям в Херсоні лікуватися не буде де. От, тому цей процес дійсно. А навіщо? Щоб перебувати в безпеці. Бо, ну, про свою власну безпеку вони досить сильно дбають, і вони дуже бояться і партизанів, і їх дуже лякають навіть ці вибухи автомобілів. Так, в них, ну, колаборантам вдається вижити багатьом, бо на цьому тижні буквально днями був випадок, коли вибухнула автівка самопроголошеного директора Каховського водоканалу. Наскільки мені відомо, його в цій машині не було, він вижив, тобто, ну, все з ним окей. Але такі випадки, вони дуже страшно на них емоційно впливають, вони реально дуже бояться, і дуже багато є доказів в цьому, що вони дійсно цього дуже бояться, і вони дійсно вони не можуть спокійно спати. Я думаю, що в тому ж Генічеську відносний спокій для них теж, ну, це важливо. От в Херсоні всі багато даних було про те, що ці ж Стримаусов, той же колаборант з Каховки, відомий Павло Філіпчук, вони реально були постійно дуже напружені і налякані. Я надіюсь, що будуть далі так. Або їх взагалі не буде. Я теж так думаю, так. Да. Час їх прийде. Чи Херсон і Херсонщина зараз наповнена чмобіками? Так. Добряче їх перекинуло? Взагалі на правобережжі Херсонщини перебуває величезний контингент російських військових. Це тисячі і тисячі людей. Ну, це може бути навіть декілька десятків тисяч. От. І у них відбуваються постійні ротації, постійні поповнення. І є серед них і чмобіки. Якщо взяти лівий берег, Нова Каховка, то от в Новій Каховці буквально от днями, останніми днями, з'явилося більше тисячі цих чмобіків, тобто мобілізованих, абсолютно нових якихось людей, які щойно туди приїхали. Вони шукають, де поселятися, де жити. Я думаю, що частина з них, безумовно, буде перекинута теж на правий берег. Я розумію, ви не військовий експерт, я зрештою також, але чи це означає, що, по-перше, Херсон без бою не будуть росіяни здавати, по-друге, що нам не варто казати, і от, що завтра, і не діятись, зрештою, на це, що от завтра Херсон буде наш? Тут я можу спиратися на слова самих військових, з якими спілкуюсь, і саме вони говорять про те, що прогулянка в Херсон не буде легкою. І я не бачу ознак того, що окупанти масово тікають з правого берега чи залишають свої позиції. Вони, більше того, вони якось, ну, те, про що ми раніше говорили, так? Чому вони евакуюють людей, що вони натомість завозять в ті ж лікарні, перетворюють на військові шпиталі. Це все ознаки того, що вони готуються до потужної оборони. Наскільки їм вдасться утримуватися на правобережжі Херсонщини, це вже інше питання. Чи зможуть вони протриматися там місяць, два, рік? Я сподіваюся, що не зможуть, але точно вони готуються до оборони. Також зараз багато говорили про підрив дамби. Я просто не розумію, навіщо це робити і
Чи може це бути взагалі? Наскільки я зрозумів, зараз окупанти вже включили задню в цьому питанні, оскільки очевидно, що їх налякала оця от реакція людей, і ну, вони ж таку картину апокаліпсису малювали, що буде, коли укронацисти розіб'ють греблю Каховської ГЕС. До речі, правильніше казати все-таки греблю, тому що дамби на Каховській ГЕС не існує. От. І причому дуже багато навіть представників української влади розповідали про можливі такі руйнівні наслідки можливого підриву цієї греблі. Але, ну, я думаю, що і от багато експертів це підтверджує, з тих експертів, з якими я спілкувався, що все-таки не буде таких руйнівних наслідків. І все-таки для того, щоб максимальні ці були руйнування або затоплення, то треба, щоб максимально цю дамбу було зруйновано, а це кілька кілометрів. Угу. Це дуже надзвичайно важко це все підірвати одночасно. От, і... Ну, я не знаю, чи підуть росіяни на це чи ні, але те, що вони почали заміновувати об'єкти Каховської ГЕС, як самі об'єкти на території, так і навколо ГЕС, і берегова зона, це точно вони вже навесні це все робили. І влітку вони залучали цивільне населення для того, щоб рити там різноманітні траншеї теж для мінування території от тих об'єктів, які наближені до Каховської ГЕС і Каховського шлюзу. Лаже, ви були в полоні на початку березня, так, російськими військами. Ви багато про це говорили, я не буду повторювати ці питання. Мені просто самому цікаво, чи це страшніші 8 днів в вашому житті були? І так, і ні. Дійсно було дуже страшно. Особливо страшно в першу добу, коли я дуже переживав за те, що вони можуть зробити з моїми рідними, можуть вдертися додому. І перша доба була дійсно дуже страшною. Потім було страшно, але я вже якось змирився з тим, що я нічого не можу виправити, що я цілком під контролем цих людей. Але потім було дуже страшно, коли я вийшов на свободу 20 березня. І ті майже два тижні, які я залишався на окупованій території, спочатку у себе вдома в Каховці, потім в Херсоні, потім під Херсоном, коли вже намагалися виїхати на підконтрольну українську територію, то це були, мабуть, не менш страшні для мене дні, тому що тоді просто тотальний страх, от щомиті просто був, тому що постійне очікування, що прийдуть до мене знову. Вони дійсно потім приходили, але мене вже вдома не було. Тобто це рано чи пізно би сталося. Оця зустріч, якби я не виїхав. І прибільше того сталося так, що ми виїхали з Каховки 31 березня, а 1 квітня російські військові вже влаштували там свій переворот і усунули законну владу міста і поставили своїх гауляйтерів. І відтоді там, якщо до того був терор, то з 1 квітня там просто тотальний терор почався. В полоні по-різному ставили, скажімо, до вас і до українського військового атовця? Так, по-різному. Через це я тоді зробив для себе висновок, що, мабуть, не я є їхньою такою цільовою мішенню. Тобто вас, можливо, потенційно хотіли залякати, скоріш за все? Можливо, так? Але це моє припущення, тому що розумію. Я насправді не знаю головних мотивів, чому вони саме мене, саме тоді забрали.
Ну і врешті невідомо, чому ви вижили. На це питання, напевно, теж немає. Я теж можу тільки свої якісь власні здогадки щодо цього озвучити, тому що це теж, ну, але це теж будуть припущення, так, які ґрунтуються на певних там фактах, спостереженнях. Але тим не менше, це такі от припущення. А які саме? Я підозрюю, що, по-перше, в той час їм могло бути не до мене, і вони дійсно більш зацікавлені були в відлові і в помсті колишнім українським військовим, активістам. Вони не знали, що зі мною робити, можливо. І вони могли дійсно злякатися того розголосу, який був навколо мого викрадення. Тому що вони мені тоді постійно говорили про те, що ти нікому не потрібен, і не тільки мені, ти нікому не потрібен, про тебе всі забули, ніхто не знає, ніхто не цікавиться тобою, а ми ж перебували в ізоляції повній, тобто що відбувалося за межами цієї в'язниці, хто зна, чи дійшли там окупанти до Миколаєва, що відбувається в Києві, ми не знали. От. Вони тільки свою версію подій озвучували іноді. А що вони казали? Що вже Київ взяли? Вони цього не казали, але вони от розмірковували над цим. Вони дуже обережно, вони слідкували за тим, щоб інформація така чітка, або там факти, да, вони не просочувалися в вуха нас, полонених. Але вони говорили, що от ми дійдемо до Одеси, ми там захопимо всю Україну. От в такому ключі вони постійно говорили. Це такий тиск. Це такий тиск, і це чому я розумію тих людей, які зараз залишаються на окупованій території, і які увічаї від цієї евакуації, тому що я сам був в такій ситуації. Я дуже добре пам'ятаю свої відчуття, емоції, тому... Чи вам зараз іноді хоча б сниться цей полон, чи ви вже відійшли за півроку? Коли я вийшов, то практично з першого дня почав розповідати про свій досвід, про те, що зі мною було в полоні. І мені здається, що от, коли я про це багато говорив, то це було такою певною психотерапевтичний ефект мало. І я зараз навіть про це згадую як про щось таке віддалене. От більше такі спогади, більш страшні для мене, мабуть, коли згадую відчуття після полону, от про цей тотальний страх і, звісно, про те, коли я чув, як інших людей катували. От. Боже, ми бачили вже і Бучу, і Ізюм. Після деокупації Херсонської області нас може чекати такі самі страхи? Я думаю, так. Тому що там просто зона беззаконня і там реально відбувається пекло. Тобто ми можемо говорити про те, що тисячі так, людей чи в полоні, чи взагалі невідомо де. Ну, дивіться, в Херсонській області не один, не два, достатньо велика кількість цих катівень, і в яких утримувалися і зараз утримуються багато людей. Я знаю, що лише в вересні, лише в одній катівні в Новій Каховці, а в Новій Каховці не одна катівня. Це катівня, де в тому числі мене отримували, це захоплена будівля поліції Каховського районного відділу. То там лише в вересні тримали більше 110 осіб. Лише в одному місці, лише в один час. І цих людей катували не всіх, але велику значну частину з них електричним струмом.
били там кийками, різноманітні там тортури до них застосовували. Знаю випадки, коли там, наприклад, чоловіків видирали зуби якимись там, я не знаю, щипцями чи чимось таким. Всі зуби. Ну і різні інші способи катувань. Чи зараз можна виїхати з окупованої частини Херсонщини на неокуповану, тобто в Україну? Це практично нереально зараз. І я одразу, як тільки виїхав 3 квітня, я почав багато ділитися своїм досвідом, розповідати про те, як можна було виїхати на той час. Я попереджав уже тоді, що, і це, до речі, для мене теж було одним із таких стимулів, чому я наважився виїхати. Тому що я знав, я розумів, що дуже скоро настане момент, коли окупанти не пропускатимуть нікого. Я це чітко собі усвідомлював, постійно про це говорив іншим людям, і зараз це так і сталося. От. Чи будуть вони далі випускати, чи вони там придумають щось нове, я не знаю. Я знаю випадки зараз, коли люди біля 3 тижнів стояли там біля цих так званих пунктів пропуску через Васильівку Запорізької області, і у них нічого не вийшло. Знаю, що люди, багато людей намагаються виїхати через Крим, і це дійсно є для багатьох людей вихід от таким чином виїхати. Але зараз там теж дуже-дуже багато нюансів є, і вже самі люди, які намагаються виїхати, вони самі повинні якось дізнаватися такий сучасний, актуальний досвід, так, як це відбувається тут і зараз, самим розпитувати про це, тому що, от, як розповідали мені люди, знайомі, які виїхали буквально от в жовтні через Росію, через Крим, розповідали, що росіяни, наприклад, на російській частині кордону перед Латвією, вони не пропускали українців, які не мають закордонного паспорту. Тобто, очевидно, що Латвія би пропустила би таких людей. А росіяни кажуть, ні, ми вас не пропустимо, валіть відсюди. От. Тому треба мати, а не всі далеко люди мають закордонний паспорт. Можливо, на кордоні з Грузією інша ситуація, не знаю. Потім є випадки, коли росіяни не пропускають частину людей вже. Ну і також ми всі бачили повідомлення з естонських, латвійських медіа про те, що росіяни всіх людей, які перебували в черзі і чекали на в'їзд вже в країни Євросоюзу, вони їх вивезли в невідомому напрямку. Це теж було десь на початку жовтня, і ці люди десь зникли. Угу. От тому це дуже ризиковано зараз їхати таким напрямком. Але, можливо, є категорія людей, для яких це дійсно може бути таким виходом. Наприклад, люди літнього віку. Тому що проїхати через Запоріжжя майже... Проїжджають, але надзвичайно важко, складно. І це, ну, за моїми спостереженнями, єдиний такий шлях і єдиний відрізок часу, коли з відносною легкістю і майже 100% гарантовано виїхати з Херсонської області на підконтрольну українську територію, якраз був період, коли виїжджав я. Це десь було орієнтовно з 3 по 18 квітня. Угу. І через Снігурівку. Да, це була дуже важка дорога, але порівняно з усіма іншими шляхами і з усіма іншими відрізками часу, це була, ну, я не знаю випадків, коли хтось в цей проміжок часу не виїхав, виїжджали всі. Цього тижня повідомила влада про те, що звільнено близько 100 населених пунктів Херсонської області. Може помилитись, здається, йшлось про 88, але очевидно, що вони все-таки ще будуть додаватися. Чи люди
повертаються вже в деокуповану частину чи ще бояться? Люди повертаються і хочуть повертатися, але багатьом людям нема куди повертатися. Бо частина сіл просто вщент зруйнована. До того ж, навіть якщо у людей вціліли будинки, майно, то на зиму люди не повертаються, значна частина, через те, що як опалювати ці будинки, як прожити без світла, бо зараз там в багатьох селах немає ще електроенергії, і вона не скоро, очевидно, що не скоро буде. Хоча влада робить все можливе для того, щоб все протягнути, але це пов'язано в першу чергу з розмінуванням території для роботи електриків. А харчі, питєва вода чи гуманітарну допомогу там постачають? Туди завозиться гуманітарна допомога. Питання водопостачання також там намагаються вирішити, зокрема, там якимись генераторами для свердловин. Але це теж буде такою, мабуть, тимчасовою мірою. Також деякі населені пункти, які розташовані ближче до берега, вони окупантами обстрілюються з лівобережжя Херсонщини. І там були випадки, коли руйнувалися будинки, наприклад, село Новоолександрівка Береславського району. І це налякало частину людей, і вони з цієї громади, тобто приїхали, потім виїхали, тому що зрозуміли, що ну, все-таки жити буде важко, питання тепла, світла проблемні, і плюс ще ці обстріли. Тому все-таки, я думаю, що ну, не раніше весни можна говорити про якесь таке масове, відносно таке масове повернення, можливо, людей в домівки. Хоча, звісно, що люди дуже на це очікують, розраховують. І майже всі херсонці, з якими я розмовляю, вони чекають, от як тільки там Херсон звільнять, або там населені пункти під Херсоном. Я вже мовчу про лівий берег, яке є іншою історією і там зовсім інші перспективи, на жаль. От, то люди готові, але, звісно, кожен із них буде дивитися по ситуації. Ну і, звісно, люди, одна з причин, чому намагаються приїхати, повернутися, подивитися, в якому стані будинок, чи щось залишилося з майна, щось забрати з собою, якісь речі. От. Це є такою однією з головних також причин, чому люди повертаються, тобто тимчасово. Як зустрічали наших військових? Всюди це дуже такі емоційні зустрічі. Люди плакали, там намагалися пригостити військових пиріжками і там все, що у них там було. В селі Новоолександрівка, наприклад, мені розповіли, що навіть працівники сільської ради, які там залишалися в селі, жінки, навіть вони не встигли першими почепити там українські прапори, тому що це люди самі зробили. А там так село розташоване, що траса основна, вона от як на долоні, і багато людей, вони могли бачити, що відбувається. Mm-hmm. По суті, театр бойових дій у них перед очима просто був. І вони бачили, як відступали окупанти, бачили, як заходили російські військові, вони одразу ж туди просто побігли, обнімалися і плакали. Я знаю, що в багатьох селах на коліна там люди ставали. Це щось неймовірне. От навіть, я знаю, мені казали люди з сіл, які звільняли, наприклад, на початку жовтня, то ну, це було щось неймовірне. Люди так це все описували. Ви очікували, що Херсонська область буде настільки партизанською? Ця партизанщина, вона насправді так мене особисто вражала.
Я б не сказав, що це якось мене вразило, оскільки я десь так і очікував, тому що у нас багато, взагалі у нас, проукраїнська область, у нас багато, хоч багато хто говорить про те, що там рускоязичний, але реально дуже багато людей україномовних було і є. От, і виросли покоління українців у нас, які не пам'ятають і не мають жодних сантиментів до Савка, до Російської Федерації. Там. От, тому наша область завжди вона була такою, принаймні от останні 10-20 років. То це для мене не було таким відкриттям. Так, звісно, що було дуже приємно зрозуміти, що я не помилився. Просто навіть дивлячись на ту кількість і спілкуючись з головами громад, з якимись такими активними активістами, якимись такими відомими публічними особами, так, з Херсонщини. Це можуть бути міськдепутати там різних там рад місцевих, і якісь просто підприємці. Для них це не було навіть якимось питанням вибору. Тобто для них це було все очевидно. І це дуже приємно, що насправді я спілкуюсь з людьми просто на одній хвилі. Що не треба пояснювати якісь очевидні речі. І війна, вона все розставила, до речі, якось так на свої місця, тобто показала, хто і хто. Звісно, вона дуже зміцнила і якісь стосунки між там людьми, які раніше просто якісь ділові робочі були відношення, так. Ну і навпаки, коли там друзі виявилися трошки якби зрадниками. У мене таких випадків, на щастя, нема, але такі випадки є у моїх друзів, і тобто я це все спостерігаю, і це, звісно, дуже боляче. Як гадаєте, Путін, Кремль, війська були переконані, що Південь, Схід – це люди, які хочуть бачити руський мір? Так. Вони були в це переконані, вони не мали жодних сумнівів в цьому, оскільки, по-перше, те, що я чув, коли я перебував в полоні, тобто я безпосередньо міг чути, що вони говорять між собою, що вони говорять полоненим. Потім вже в процесі далі, коли я спілкувався з іншими колишніми полоненими, бранцями окупантів, з жертвами російської агресії, просто з людьми, яким доводилося спілкуватися з окупантами. Високопільська громада, оці всі деокуповані в першу чергу регіони, або люди, які виїхали на підконтрольну, то вони всі, буквально всі, теж це відмічають, кажуть, що окупанти просто були переконані, вони навіть дивувалися, а що тут нас не зустрічають хлібом сіллю. Тобто це реально для них був такий шок. Мені дуже сподобалася розмова з секретарем Новокаховської міської ради Дмитром Васильєвим, який теж перебував в полоні більше 50 днів. І він дуже цікаво розповідав свої спостереження за діями окупантів в перший місяць в Новій Каховці. Він розповідав багато деталей, бо він був занурений в цей процес, там на робоче місце
його вдерлися росіяни, вони там призначили якихось своїх гауляйтерів, вони намагалися ставити там свої, встановлювати порядки. По таким деталям, по їхньому відношенню до українського прапора, бо вони перший час не чіпали українські прапори, і вони казали, та нехай висить, ми тут просто свій поставимо біля українського. А потім у них різко почалися змінюватися, тобто українські вони масово почали вже десь зсередини чи з кінця березня прибирати, ставити свої, там Лєніних відновлювати і так далі. То і вони, і от багато таких нюансів говорять про те, що вони вірили щиро в те, що вони не будуть зустрічати жодного опору, угу. Що вони пройдуть побідним маршем до Київ. Але, як ми всі знаємо, от на межі з Миколаївською областю, якщо говорити про південний напрямок, щось пішло не так. От. І вони були змушені вже якось зосередити свою увагу більше на захоплених територіях і вже тоді думати, що з цим робити. Це факт. Це факт. Що буде з колаборантами Сальдо, Стрима Усов і Шавки Путіна розміром поменше? Я думаю, що їх чекає безрадісне не майбутнє. Ніхто з них не залишиться живим. Вони, в першу чергу, в певний момент будуть не потрібні самим російським окупантам. По-друге, я би тут трошки інакше би поставив би питання, тому що ці всі Сальдо, Стрима Усов, багато років якось жили, працювали, виконували там якісь активності, робили, вчиняли, і на це закривалися очі, особливо Стрима Усов. Я дуже добре пам'ятаю, от подібний персонаж Філіпчук в Каховці є, з яким постійно у мене відбувалися якісь проблеми, я звертався до поліції, коли він мені погрожував. Він там був замішаний в багатьох кримінальних оборудках. Я ніколи не забуду, коли в поліції мені сказали, я запитаю, а чого ви, от стільки вже доказів є. Чого ви його там не закриєте, не доведете справу хоча б до суду? Ми його боїмося. Це так поліція відповідала. Натякаючи на те, що у нього там все схвачено, хтось там його прикриває, їх дійсно прикривали. Бо Стрима Усов був тісно пов'язаний з представниками СБУ, і це не секрет. Чи понесуть відповідальність представники СБУ, які його покривали всі ці роки? Я дуже в цьому сумніваюся. А що стосується цих всіх шавок, дивіться, є правобережжя Херсонщини, де вони встигли окупанти призначати своїх окупантів, своїх гауляйтерів. І з наближенням українського фронту в деяких громадах ці гауляйтери потікали. Але в Крим їх не пропустили, вони сказали, ми вас з території Херсонщини не пропустимо. І вони повернулися назад, тепер думають, що їм робити. Але що характерно, дуже багато хто з них, вони вважають, що ми нічого плохого не зробили. Ми волонтерили, ми ж людям допомагали. Вони щиро це вірять. Я не вірю в те, що на всіх цих колаборантів очікує справедливе покарання. Я в це не вірю, на жаль. Я дуже хочу помилятися. До речі, на деокупованих територіях про це теж чимало говорило мені місцевих жителів і представників місцевої влади, про те, що конкретні люди, так, ці, вони точно співпрацювали. Люди говорять про це, але давати покази, тобто давати якийсь хід цим слідчим діям, відмовляються. Можливо, вони налякані, можливо, я не знаю, з чим це пов'язано. Тобто це теж є проблемою. Насамкінець, чому Херсон, чому Херсонська область будуть деокуповані? Вони будуть деокуповані, тому що Росія не в змозі утримати ці території. І те, що
ми спостерігаємо там на Херсонщині, це якраз є свідченням, доказом цього. Бо вони прийшли туди просто пограбувати, вони не прийшли там, не знаю, розвивати цю територію, запропонувати якусь альтернативну, позитивну реальність. Ну, тобто те, що ну, нема за що зачепитися. Тобто тактика їхня випаленої землі, мародерство, грабування, вбивства, терор, він призведе до того, що ну, це зло буде покарано однозначно. От. Іншого сценарію тут просто не може бути. Вони, на жаль, будуть чіплятися за Херсонську область через те, що їм, що вони ніколи не приховували, потрібна ця Дніпровська вода, їм потрібен коридор сухопутний з там, Донеччини, Луганщини до Криму. От. Але я впевнений, що це просто питання часу. Скільки вони там ще будуть хазяйнувати. І навіть той факт, що вони зараз отак масово грабують, поселяються в будинки людей, виганяють їх на вулиці, теж говорить про те, що вони розуміють, що їхнє становище там дуже хитке. Тому вони от зараз хапають і намагаються вчепитися за цю соломинку можливостей своїх. От. Тому у них там точно немає майбутнього. Дуже дякую вам за розмову. Олег Батурин, журналіст з Херсонщини. Впевнений, що Херсонщина, Херсон будуть деокуповані якнайшвидше з максимальною кількістю втрат ворога. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.